Це місце пориву біля кукурудзяного поля за межами Кропивницького. Вода звідси тече територією непрацюючої ферми до мікрорайону Стара Балашівка. Ось сюди вода тече. І туди полилась. Оце та ручійок. Цей струмок тече майже місяць. Потім, мабуть, повідомили водоканал. Я побачила, як приїжджала аварійна водоканалу. Куди вони ходили, що вони дивились, я не знаю. Справа в тім, що нічого не зробили. Вода як бігла, так і біжить. Вода тече звідти, з поля. Тече через всі провулки в річку. Це ж які втрати. Кропивничанин Микола Доренко каже, про порив знає. У водоканал він особисто не дзвонив. Там отако води, коло ферми. Туди підійти взагалі до ферми не можна. Заявку про порив отримали 25 серпня, каже Андрій Шепель. Не ліквідували до цього часу, бо бракує людей. Одразу ж виїхала бригада, яка має провести обстеження. Обстеження показало, що цей виток знаходиться не біля будинків, а знаходиться в полі на водоводі. Сьогодні бригада, аварійна бригада служби водопостачання виїжджала на цю адресу, проводила підготовчі роботи. Додає, аварія сталася на водогоні, якому 40 років. Капітально цей водовід не ремонтувався дуже досить давно, тому що просто неможливо зупинити райони без водопостачання, місто залишити, фактично це пів міста без водопостачання має бути. Тому, як тільки ми закінчимо роботи по заміні, по санації водоводу по вокзальній, ми зможемо вивести в капремонт цей великий водовід. Тарифи розраховані відповідно до методики, яка затверджена Національною комісією регулювання. Там вже закладені саме такі аварійні випадки, тобто до 30% втрат води вже закладений в тариф. Додає, усунути витік планують за 2 дні. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.